Афіша цьогорічних театральних вечорів різноманітна – від комедії до мюзиклу. Такий фестиваль єдиний в Україні, де заявити про себе можуть саме молоді режисери. Ми сподіваємося, що і в цій репертуарній афіші, в тих запропонованих виставах, які привезуть, а власне привезуть краще свої роботи театру, так? От, все-таки будуть якісь мистецькі вибухи, цікаві зюминки, і я гадаю, за цим буде слідкувати наше журі, і достойні роботи будуть відзначені тими номінаціями, які завжди були на фестивалі «Тернопільські театральні вечори дебют». Чекаємо якихось відкриттів, тому що кожен фестиваль, бодай одну-дві роботи режисерські, приносить дуже цікаві, неординарні, перспективні. Тернопільський фестиваль і наша сцена були стартом для багатьох митців, які вже стали метрами театру. Самі ж глядачі щороку дають фестивалю найвищу оцінку, купуючи квитки на вистави. Вже зараз їх залишилося обмаль. Тернополяни квитки розкупили ще тиждень наперед. Шевченківські популярність фестивалю тішить. Кажуть, розчарованими глядачі не будуть. Тернопіль цим фестивалем підтверджує свій рівень одного з важливих центрів культурних України. І його фестиваль очікують, на нього сподіваються. Фестиваль завжди і виховує глядача. І те, що театри при відсутності нині гастролей приїдуть відразу, ось 7 театрів приїдуть до Тернополя, це дає можливість, по-перше, гідно оцінити свій власний театр.